Ну що ж, ви знаєте, я дуже рідко міняю диспозицію у нашій програмі, але ця тема все-таки змусила мене перейти буквально до екрану для того, щоб проявити ті помилки, які були, і показати турнірну таблицю, яка вона була в реальному стані і якою вона могла бути, якби тих, можливо, результативних помилок не було, і для того, щоб наші експерти сьогодні про це поговорили. Ми намагалися взяти всі поєдинки осінньої частини і проаналізувати ті епізоди. Перший тур. Починаємо ми з помилки, яка сталася у матчі Ворскла-Олександрія. Ворскла забиває чистий м'яч, фіксують офсайд на Селіну, хоча ми бачимо під час передачі, офсайду немає, Осипенко забиває м'яч. В підсумку Олександрія виграє цей поєдинок з рахунком 1-0 і абсолютно свідомо набирає обертів, а Ворскла падає нижче. Далі перший тур. Ситуація у матчі Арсенал-Дніпро. З рахунку 1-0 Жуков тут не ставить пенальті на Льопі, хоча, в принципі, якщо подивитися на які пенальті ставлять нашим грандам, то, безперечно, цей момент також заслуговував на те, щоб його проаналізувати і поставити тут 11-метровий удар. І, можливо, по-іншому склалася б ситуація у Дніпра у цьому поєдинку. Команда Хуана де Рамоса могла претендувати на перемогу. Перший раз вкусили Луганську Зорю у другому турі. Поєдинок Металіст-Зоря, рахунок 1-1. І тут арбітр Вакс, замість того, щоб показати на 11-метрову позначку, показує жовту картку Ліпартії. Хоча ми бачимо, що Торес тут чіпляє Ліпартію, це пенальті. Для Тореса друга жовта картка. І, в принципі, Зоря мала всі шанси виграти цей поєдинок у Металіста, тому що пенальті в 10 залишається Металіст. Знову Дніпро. Передача, гра з Волинню. Передача, вихід з Зозулі сам на сам. Він має всі шанси забити м'яч, але прапорець піднятий, офсайд за рахунку 0-0 на 75-й хвилині. Всі шанси, знову ж таки, Дніпро мав, аби заробити у цьому матчі 3 очки. Не заробив жодного. Ну і потім, безперечно, Шахтар. Тут куди ж без нього. 84-та хвилина у третьому турі. Шахтар-Карпати, арбітр не ставить пенальті. Не ставить пенальті, не зрозуміло чому. Багато було потім пояснень. Насправді, чому не поставив пенальті, не бачив, не було гри рукою, але це пенальті. Якби було протилежний бік, то, безперечно, би Бойко показав на 11-метрову позначку. Тут сумнівів не може бути. Це третій тур, Шахтар. Четвертий тур. Знову ж таки, гра проти, знову Шахтаря проти Арсенала. Подивимося, як тут грає Фернандініо. Ліктем він б'є по обличчю Флореску, і в нинішніх реаліях це червона картка. Тут навіть не може бути двох думок. Бачимо, що, ну, справді, ліктем влучив, ледь зуби не побивав він Флореску. Арбітер навіть не покарав жовтою карткою цю ситуацію. Далі моменти. Знову атака, знову, подивіться, Фернандініо відмахується, і знову ж таки жодного покарання, навіть жовтої картки. При тій грі, яку демонстрував у цьому матчі Арсенал, він мав всі шанси для того, щоб виграти у Шахтаря. Хоча гра закінчилася в нічию. П'ятий тур. Знову Шахтар. Атака Кривбаса за рахунку 0-0. Срна виставляє руку, м'яч влучає у руку Срні. Арбітер не показує 11-метровий на 11-метровий, показує, що гра повинна продовжитися. Кривбас програв у цьому поєдинку. Але, знову ж таки, при рахунку 0-0 поставив би тут пенальті Іщенко. Все могло розвернутися в абсолютно інший бік. Зовсім інша могла бути ситуація на футбольному полі. Знову ж таки, повертаємося до Дніпра. П'ятий тур. Чорноморець, Дніпро, бачимо, забиває Антонов. Арбітер свистить, ніби, мовляв, м'яч вийшов за межі поля. Дивимося зараз повтор цього епізоду. Це Можаровський. Заспокоює він Антонова. І нема чіткого переконання, що м'яч вийшов за межі поля. В принципі, є рекомендації, при яких все трактується на користь команди, яка атакує. І знову ж таки мав всі шанси виграти Дніпро у цьому поєдинку. Таврія-Оболонь. В п'ятому турі, так само як Зорю, вперше вкусили Оболонь арбітри. Тому що чистий вихід Мандзюка зривають при рахунку 0-0. Гра закінчилася нульовою нічиєю. І цей момент міг стати ключовим взагалі у цьому поєдинку. Ми бачимо, скільки результативних помилок. На основі цих помилок ми дозволили собі створити альтернативну таблицю. Тобто спробувати проаналізувати, як розташувалася команда після 5 турів. Зараз у нас є можливість подивитися таблицю реально. От бачите, спочатку таблиця реальна. Шахтар на першому місці. Таблиця альтернативна. Якщо відібрати ті очки, які команда могла втратити у матчах проти Шахтаря, Карпат і проти Арсенала, Карпат і Кривбаса, команда опинилася б на 7 місці. І зовсім інший настрій, зовсім інша стратегія, зовсім інші завдання на сезон. Дивимося далі у цій ситуації. В Дніпро ми бачили, скільки разів на початку чемпіонату судді помилялися проти цієї команди. Команда мала всі шанси очолювати турнірну таблицю. І знову ж таки, настрій зовсім інший. Зовсім інше бажання, зовсім інша мотивація для футболістів. Ну і Зоря. Для нас ще один такий ключовий момент – це, безперечно, Зоря на старті чемпіонату. Тому що у цієї команди відібрали 3 очки. У матчі проти Металіста. Всі шанси вона могла там заробити. І бачимо, що
Зоря була б на четвертому місці після п'яти турів, а не на дев'ятому, як це опинилося в реальній таблиці. І знову зовсім інший настрій для тренера, зовсім інший настрій для керівництва. Віталій Володимирович, Олександр Олексійович, от в нас такі от моменти. Віталій Володимирович, що ви скажете на наші от такі спостереження? Кожен тренер переживає за результати, то, звісно, його не відповідає за результат. Ну, дуже погано, коли вмішуються сили некваліфікаційних дій суддейських, которых тренер и команда, не болельщики не могут на это повлиять. Здесь нужно смотреть и, как бы, и придумать что-то такое, как бы вынести на общий, на общее мнение именно судейские действия. Они закрыты, они закрыты. И принимать меры, чтобы было видно. Инспектор ставит оценку, делегат ставит оценку, и не знаешь, какую оценку он поставил. Все закрыто, спрятано в протоколах. И кто же наказан? И вроде тур проходит, следующий тур, да, Саша? Александр, и не знаешь, кого же наказать, а команда теряет очки. Мы уже вчера видели матч, который Черноморец проводил с Ильичевцем. Значит, ну, по такой игре умудриться дать 9 желтых и 2 удаления. Причем было всего 23 нарушения за всю игру. 23. Представляете, 2 красных и 9 желтых. Но еще раз говорю, это надо умудриться, понимаете? Или сегодня те моменты, которые мы сейчас посмотрели. Ну, мы про это поговорим. У нас сейчас есть друга частина, так бы мовити. Мы сделали еще один зріз после 12-го туру. А помилок було дуже багато. Давайте зараз подивимося ті помилки, які відбувалися вже з туру 6 по 12. Почали підтягувати київське «Динамо». От 6-го туру почали підтягувати київське «Динамо». Епізод з Ярмоленко. Ми цей епізод клеїли навмисне для того, щоб проаналізувати. От ситуація була на Льопі і ситуація на Ярмоленко. Можна було і там ставити. Епізоди приблизно однакові. Но тут арбітр ставить пенальті. В епізоді з Льопою не ставить. Ну і тут, безперечно, рахунок 2-0 на користь київського «Динамо». Кінець першого таймі. Подивіться, як грає ідея. Ну це чиста червона. А перед цим було вилучення Гармаша. І кияни вже в цьому матчі грали в 10-х до оцього епізоду з ідеї. Могли грати в 9-х. І в Арсенала з'являються всі шанси для того, щоб в другому таймі забити 2 м'ячі у ворота київської команди, відігратися. Епізод Зорю от, в цьому відрізку нас вбивали практично в кожному турі. Дивимося. Епізод з Карпатами. Червона картка Мільку. Нема питань. Червона небезпечна гра. Можна виразити, ну, тобто можна вважати, що Деревинський тут правий. Але тут жовта. В такому самому епізоді Деревинський показує жовту, залишаючи Зорю знекровленою на цю гру. І, в принципі, команда програє, втрачає очки. Далі Зоря. Гра з Кривбасом. Помилка тут і, ну, по гандбольному. Просто по гандбольному зупиняє м'яч Лисицький. Ніхто не бачив. Ніхто не бачив, а Чанцев пішов у відставку. Ну, не після цього поєдинку, але в принципі. Ми бачимо, скільки очок відібрали у Зорі. Тобто рішення арбітрів впливали на долю тренерів, на долю футболістів. Те, що тут, ну, пенальті, тут двох думок бути не може, тому що, в принципі, затиснув Лисицький м'яч. Гра з Оболоні. Віталій Володимирович, вас, в Луцьку. Чистий гол забиває Баранець. Чистий гол, ми вчора це обговорювали. Ми це вчора обговорювали, ми дивилися цей момент. Чистий гол забиває Баранець. Рахунок 1-1 підсумковий, хоча всі шанси були в Оболоні виграти цю гру. Іде відставку Ковалець по ходу. Ще епізод з Арсеналом. Ще епізод з Арсеналом. Рахунок 2-1, останні хвилини. Абдулла ставить пенальті. Зараз нам покажуть повтор. Абсолютно чистий підкат виконує Хомин. Гра в підсумку закінчилася 3-2 на користь Ставрі. То Арсенал міг в останні хвилини все-таки дотиснути, забити м'яч і заробити нічию в цьому матчі. Ну і знову ж таки Динамо. Мілевський малює пенальті у зіткненні з Ковальчуком. Відверто малює. Це Чорноморець на той момент виграє з рахунком 1-0. Дивимося епізод. Підбирає під себе ноги Мілевський, падає. Арбітр ставить на 11-метрову позначку, виграє Динамо. Ільичівець. Ще одна команда, яка дуже постраждала. І ще одна команда, де відбулася відставка тренера. Це 11-й тур. Тут кілька суперечливих рішень Арановського. Ставиться пенальті в той момент, коли Шиндер вже загубив м'яч. Вже не мав шансів він ніяких вдарити по м'ячу, забити гол. Потім був 2-0 рахунок на користь Таврії. Один м'яч відіграли футболісти Ільичівця. І відразу ж в атаці ставиться сумнівний суперечливий штрафний, з якого Назаренко кладе м'яч як рукою в дев'ятку воріт. 12-й тур. Ну, тут за Динамо чорноморцю віддали. Тому що Матос у ворота Таврії м'яч забив рукою. Це бачили всі.
Де був боковий арбітр? Не зрозуміло. Ну зовсім не зрозуміло. Що він тут робив? Куди він біг? Куди дивився? Ми багато говоримо про те, що це помилки. Так а тренерам? Після 12-го туру звільнили Яремченка. Досвідчену людину. Людина, яка багато років попрацювала в українському футболі. Дивимося зараз таблицю після 12-го туру, реально і альтернативно. Реальна таблиця. Бачимо Шахтар, Динамо, Металіст, Арсенал. Три команди, які відірвалися. Якщо була б альтернативна, якщо б ставлення було однакове до всіх, то ми бачимо, скільки команд могли боротися за перші місця. За Лігу чемпіонів, за Лігу Європи і взагалі за чемпіонство, в принципі. І така сама ситуація у нас внизу. Оболонь, ми бачили, результативно помилилися не на її користь. І Оболонь, у якої і так важко очки даються, могла набрати 9 очок. Зараз нам покажуть, що цей момент. Оболонь могла набрати 9 очок. І боротьба, спочатку Зоря, бачимо в Зорі, яка різниця. І, можливо, не звільнили би Чанцева. І зовсім інше ставлення було б керівництва. Помилки помилками, долі людей ламаються. І так само Оболонь. Бачимо, Оболонь має 5 очок, в альтернативній таблиці 9 очок. І зовсім інша боротьба за зону вильоту. Подивіться. Зовсім інша. Зовсім інший настрій. Зовсім інші бажання. Зовсім інший інтерес до чемпіонату. Наші арбітри, помилками чи не помилками, але вони вбивають видовище. Давайте дивитися зараз, у нас є можливість ще раз подивитися останній частину, останній відрізок, відтинок, який ми відібрали, це от починаючи з 13-го туру до кінця осінньої частини, до 20-го туру. Там, насправді, помилок було не надто багато. Але от бачимо епізод, знову ж таки, з Ільчівцем. Ільчівець в матчі з Карпатами програє 0-2, і в тій ситуації можна ставити пенальті, навіть не можна, а треба ставити пенальті, вилучати Гірську. І все може розвернутися в інший бік. Безперечно, важко було відіграти 2 очки. Але Ільчівці продовжують вбивати далі. В наступному турі вони забивають чистий м'яч в ворота в Арсенала. Чистий м'яч. На останніх хвилинах ще очки могли заробити. 18-й тур. Ситуація, коли на другій хвилині ставлять пенальті в ворота Арсенала. Взагалі, в ворота Арсенала чому ставили багато таких суперечливих пенальті. Згадайте Динамо, згадайте Таврію, згадайте цей епізод. Де тут боротьба була? Ну, чесно кажучи, от з відео повтору не зрозуміло. Йшла боротьба за м'яч, ставив корпус у тій ситуації Мікулюна. З Донець впав. Ну, арбітр показав на пенальті. Ну і, безперечно, знаєте, вінцем всіх цих помилок став 19-й тур. І Ільчівець, які пресували, врешті-решт вирішили віддати їх. І Дніпро, який до цього мав серію з 6 перемог в 7 поєдинках, набрав хорошу ходу. І в цьому матчі просто зламав цю команду Ігор Іщенко. Епізод зі Стрінічем, Тищенко бореться з Стрінічем, Стрініч падає, отримує жовту картку за симуляцію, а потім ще от за квакання. На думку Іщенка, отримає ще другу жовту картку і йде з поля. При рахунку 2-2. Чистий пенальті на Олійнику. Чистий, абсолютно чистий пенальті на Олійнику. Арбітр цього не робить. Атака і Ільчівця, Лаштовка рятує команду. Тищенко у боротьбі з суперником падає. Арбітр вказує на 11-метрову позначку. І замість того, щоб рахунок був 3-2 на користь Дніпра, рахунок стає 3-2 на користь Ільчівця. Один свисток. Одна ситуація. І ламається просто хребет. Люди витрачають по 40, по 50 мільйонів на підготовку команд, на бюджети команд. Як вони готуються? Купляють футболістів. І один свисток, і все ламає, все повертається в інший бік. Як мала б виглядати таблиця після 20 турів, от на наш погляд, дивимося, таблиця реальна, таблиця альтернативна. В нас зараз 3 команди б'ються за чемпіонство, могло бути 4. Зовсім інший інтерес. Така сама рівність десь всередині турнірної таблиці, в нас більше команд б'ються за Лігу Європи. У нас не випадає жодна команда, яка не має завдань в альтернативній таблиці. Реальні випадають, які вже виконали свої завдання. І все, і на тому їхня справа закінчилася. І от подивіться, яка була б густина внизу турнірної таблиці. Яка була боротьба, яке було б видовище. Наскільки цікавішим був наш чемпіонат. Це помилки? Ну помилки, які впливають от на наш інтерес, на вашу роботу. Олександр Олексійович. Ну, это вечная, наверное, тема, она была, есть и будет.